Віряни Мукачівщини, а саме села Червеньове, цієї неділі мали чудову нагоду побувати на масштабному архієрейському богослужінні, яке особисто провів високопреосвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський. Таїнство богослужіння відбулося у храмі святителя Василя Великого. Співслужив архієпастирю настоятель отець Василій. Примітно, що до священної справи долучилися не лише місцеві віряни. Побували на літургії мешканці сусідніх сіл. Урочисте зібрання і, зокрема, служба розпочали відлік років в історії нової святині в селі – розп'яття Христа більше 3 метрів заввишки. Ще одне святе місце на християнській мапі краю з'явилося завдяки зусиллям місцевих. За це вони отримали щиру подяку від владики Феодора. Долучилася вся громада, і отець Василій, усі прихожани Червенівської церкви. Долучився я, знайшлися хороші майстри, які зробили прекрасний хрест, як ви бачите, вийшло дуже непогано, дуже гарно. Тому кожен, який йде на роботу, може уклонитися, перехреститися, як було сказано, хрест нас оберігає, хрест нас супроводжує все життя. Завершилися урочистості на честь встановлення хреста врученням ордена та грамоти з рук архієпископа Феодора. Святині православної церкви – це новосорожену Животворячого Христа. Наостанок присутні на церемонії поклали квіти до підніжжя святині та разом помолилися за мир у державі.